За останні 6 років Україна демонструвала найвищу динаміку експорту одного дуже корисного та солодкого товару. Мова про мед. Для того, аби стати успішним пасічником, потрібно чітко розуміти усі аспекти бджільництва та створити стратегію розвитку власної справи. Власне кажучи, що і зробив герой наступного сюжету. Знайомтесь, це В'ячеслав. Чоловік тримає власну пасіку. Нині частину вуликів перевезли до іншого міста, проте, запевняє сам, 6 сімейств залишилось тут. Бджолярством вирішив займатися ще у 2014 році. Тоді для поліпшення здоров'я йому порекомендували завести бджіл. Так з'явилися перші вулики. Після того, як я завів бджіл, відбулися фундаментальні зміни в плані здоров'я, починаючи з моєї мови. Я заїкався з 5 років. Використовуючи маточне молочко, з лютого 2020 року я на 70% покращив свою мову. Сьогодні, запевняє чоловік, бджолиний мед не лише смачний та корисний для здоров'я, а ще й затребуваний продукт в країнах Європи. Хоча сама справа доволі складна, але надзвичайно цікава. Наскільки знаю я, пчеловоди в брильянтах не ходять. Наскільки я знаю, бджоляри в діамантах не ходять. Це тяжкий хліб, але дуже цікавий. Це хобі, це справа на все життя. Ти до них звикаєш і потім складно відмовитися. Це дуже цікаво. На сьогоднішній день в мене 50 сімейств. На цій пасіці залишилось 6 сильних, решта – відводки. Інші поїхали на кочівлю. Куди ми відправляємо мед? Роздріб тут і особисто я відправляю продукти бджолярства. Це пилок, прополіс, маточне молочко, мед за кордон. Це не так, як хотілося б. Це мікроавтобуси. Сьогодні чоловік не співпрацює з магазинами або крафтовими прилавками. Але, звичайно, має своїх постійних клієнтів, хоча, запевняє сам, дуже складно втриматися на цьому ринку. Оскільки в нашій країні дуже багато підробок і замість справжнього меду людям часто продають фальсифікат. Україна виробляє 150 тисяч тонн меду. На жаль, половина з цього є фальсифікатом. В нашому регіоні 2 роки тому виділили 2 мільйони гривень на створення лабораторії з визначення якості меду. Лабораторію зробили, але зробили таку, де тільки можуть сказати, мед це чи ні. Більш глибокий аналіз, те, що планувалось з самого початку, на що виділялись кошти, на жаль, у нас зробити не можуть. Особливість бджолярства останнім часом зазнала значних змін через кліматичні умови. Так, частина південно-східної України абсолютно увійшла до степової зони. Тому сьогодні питанням збереження популяції бджіл опікуються екологи та учасники спілки пасічників України. Адже вкрай важливо не тільки зберегти, а й вивести новий вид медоносних комах, які б відчували себе комфортно навіть за таких кліматичних особливостей. Нас зібралась команда спілки пасічників України і не тільки. Це і Запорізький національний університет, кафедра біології, Київський інститут бджолярства імені Прокоповича, Черновецький національний університет біоресурсів і об'єднання матководів України. Крім того, перед пасічниками постала ще одна проблема – вирубка лісосмуг, а це напряму шкодить і самим комахам та відображається на кількості та, головне, якості меду. Незважаючи на все це, чоловік не збирається полишати улюблену справу. Крім того, вже найближчим часом планує встановити спеціальні бджолині бокси для лікувального сну. Ця тема набуває особливої актуальності та популярності, тому В'ячеслав займається її розробкою і у нашому місті.